Рік тому почалася найбільша та найкривавіша битва цього сторіччя, яка триває і досі – Бахмутський захист. Серпень 22-го з важкими боями, захопивши Луганщину, а до того Світлодарський плацдарм, росіяни атакують Бахмут. Вже не ракетами та снарядами, як було довгі місяці до того, а прямо піхотою з напрямку Попасної. Це перша спроба так званих м'ясних штурмів, які роблять найманці та зеки так званої ПВК «Вагнер». Бувають, атакують взагалі по-дурному, маленькими групками, по 20-25 чоловік, в тупу біжать на наші підрозділи, вони відповідно розстрілюються. На одному фланзі Бахмут прикриває «Солідар», на іншому – низка сіл. Перетворення на вузли оборони та логістики вони стримують наступаючих росіян, де їх раз за разом накривають артилерією. Ось так наші б'ють русню. Зброя це хоч і не нова, але досить ефективна. Так проходить серпень, починається вересень. Ситуація поступово гірша. Щоденні обстріли Бахмутського плацдарму. Щоденні загиблі. Часто з числа місцевих жителів декілька десятків тисяч цивільних все ще залишаються жити у Солідарі, Бахмуті та інших населених пунктах плацдарму. Живуть здебільшого у підвалах. А я не хочу в'їжджати. Тут мої рідні похоронені. І я тут ляжу. За жовтень та листопад росіяни збільшують тиск, ніби не звертаючи уваги на втрати, атакують і на околицях Бахмуту, і по флангах плацдарму. Сили оборони знищують ворожу піхоту і техніку. Все по стандартам старим совєтським. Тобто артподготовка, реп-підготовка, потім піхота пре, потім вони вмирають і знову зализують рани і по новій. Виснажуючими штурмами ворога сили оборони відступають, розмінюючи кілометри Бахмутського плацдарму на тисячі знищених російських піхотинців. Постійно змінюємо позицію, постійно переїжджаємо, постійно наводимося знаново на орієнтири і постійно опять наносимо потужні удари з танка. В самому Бахмуті майже не лишається непостраждалих будинків, і тут продовжують жити люди. Тут ситуація така напружена, постійно потрібно слухати повітря. Тут все навколо розбомблено, постійні прильоти. Треба бути обережним. Наступає зима, Бахмут тримається. Це наслідки ворожих прильотів, вони тут... Скрізь, фактично, у місті Бахмут немає жодного безпечного місця. Бахмут, 13 грудня, день сухопутних військ, реалізується всіх сторон. Тримаємо оборону як можна. Росіяни підходять впритул до міста, ЗСУ проводять маневрову оборону. Місто відвідує президент, де особисто на позиціях зустрічається із бійцями. Перш за все, хотів би, щоб ми зараз... Подякували тим, кого з нами нема. А в голодних, без електрики, водогону та газу будинках продовжують жити деякі місцеві. Ось так звуки вибухів і повна темрява. Так Бахмут готується до Нового року. А насправді до свята буквально кілька годин. Але новий рік приносить лише погіршення. На початок 23-го більше 60% Бахмута, не фігурально, а цілком буквально, знищене росіянами. М'ясні штурми тривають. Ворожа піхота хвиля за хвилею. Спочатку виснажує боєзапас оборонців, а потім починають підбиратися все ближче, аж доки черговий окоп чи чергова позиція не переходить в руки росіян. Вони втрачають людей, але, здається, згодні розмінювати сотні, тисячі своїх за українські позиції і українське життя. Наплив техніки і артилерійського обстрілу, і авіанальотів в рази був інтенсивніший, ніж зараз. Зато в живій силі помінялася тактика. Жива сила йде, просто поля всі вкриті тими русскими трупами.
В середині січня росіянам вдається прорвати оборону під Солідарами, захопити місто. У лютому ворогу вдається перерізати майже всі шляхи забезпечення Бахмутського гарнізону. Ситуація для оборонців ще сильніше загострюється. Це наш гранатомет. Застосувавши резерви та контратакував, сили оборони стабілізують ситуацію. Починається весна цього року. На Бахмутському плацдарму важка та кривава. Довго не можна стріляти. Ствол нагрівається. Перекур минут 10. Затятий супротив відволікає значні наступальні ресурси росіян, але вони продовжують тиснути. Чуть-чуть правіше, вогонь! Чим далі, тим сильніше напор йде. Тобто з двох сторон, що у нас, що і у них. У квітні росіяни добивають західні квартали Бахмуту і беруть під контроль більшість того, що колись було процвітаючим містом. Фронт тут постійно гримає вибухами, але коли у ворога стається ротація, із уламків Бахмута виводять смертників Вагнера, там починається локальний контрнаступ. Навіть по одиночним цілям, по одній людині, яка переміщається селом, росіяни відкривають вогонь з танків, мінометів. Хто кого перестріляє. І то, наскільки я розумію, там зараз знімають відоси росіяни, що типу, о, ми там два снаряди запустили, а укропи там по 15 у відповідь. Тобто зараз ми їх трохи щілимо. Ну, вагнера пішли і тут зразу вони все посипалися. Сили оборони просуваються по флангах у важких штурмах, відбиваючи окопи та посадки, знищують ворожу техніку і піхоту і беруть в полон тих росіян, кому щастить здатися. Парні, будете жити, зачем умирати? Виходіть! Пацани, не стріляйте! Битва за Бахмут, на жаль, забрала життя та здоров'я багатьох захисників України. Це ціна відтягування значних сил росіян. Ціна знищення десятків тисяч ворожих військових. Руслан Смещук, Станіслав Кухарчук та Ігор Лівінок. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.